Іван – випускник Харківського національного університету внутрішніх справ. Хлопець з дитинства мріяв стати пілотом, адже це їхня сімейна справа. Але Іван стане не просто льотчиком, а копом-льотчиком. Буде рятувати життя і ловити злочинців. Ми плануємо по розподілу, я особисто, в місто Київ, національну поліцію, так сказати, щоб зробити дві справи одночасно, це здійснити свою мрію і захищати наших людей, так сказати, з повітря. Вперше з Харківського університету внутрішніх справ випускаються пілоти, які працюватимуть у підрозділах МВС України. Зараз же юні льотчики під наглядом своїх вчителів виконують перші практичні польоти на вертольоті Мі-2. Іван вперше сів за штурвал справжнього гелікоптера. До цього курсанти проходили підготовку лише на тренажері. Це просто космос. Вам потрібно кожному спробувати це відчути, і я даю вам гарантію 100%, вам дуже сподобається. Інструктор Івана Юрій Шарипенко каже, курсант впорався на четвірку. Юних пілотів чоловік жартома називає двієчниками, адже літають на гелікоптері Мі-2. По-перше, треба оцінити курсанта, посмотреть, як він сприймає, во-первых, обстановку, літальний апарат, як він діє. Оцінити це, вовремя підказати. Ну, а коли буде зовсім плохо, тоді вже треба вмішуватися в управління. Єдина вертолітна служба буде створена в Україні найближчим часом, каже ректор ХНУВС. Саме у ній працюватимуть 6 їхніх випускників. Кожен із них вибере для себе напрямок проходження служби, чи то прикордонна служба буде, чи то національна поліція, чи державна служба надзвичайних ситуацій, можливо, національна гвардія. 4 роки курсанти вивчали теорію і 1 липня отримають дипломи бакалавра. Щоб підвищити рівень кваліфікації пілота, випускники мають налітати на гелікоптері Мі-2 135 годин. Тоді вони отримають сертифікат від Державної авіаційної служби і зможуть працювати льотчиками у підрозділах МВС. Вікторія Яковенко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».